Його хату, яку він побудував власними руками, вкотре побила уламками від ворожих снарядів. Микола, житель Гуляйполя, показує наслідки атаки. Тяжовий снаряд. Я думаю, 125-ка мінімум. Гепнуло так, що ми в порібі були, аж підпригнули. Микола каже, ворожі снаряди летять і на город, який чоловік нещодавно почав висаджувати. А воно, дивіться. Бачите? А воно ще одне. А це коли були? Та пару тижнів назад. Я вже хотів сажати. Почався обстріл, тут було три прильота чи чотири. Ну, пішов у хату, пообідали з жінкою і будемо зараз сажати. Крім обстрілів, є і інша проблема – це відсутність води, аби поливати землю, каже Микола. Буде дощ, виросте. У нас води немає, у нас електрики немає. А чим поливаєте город, якщо води немає? Як? Де берете? Ну, то небесна канцелярія. І попри все, чоловік сподівається на бодай хоч якийсь врожай. Говорить, іншого виходу немає. Город годує родину. Буду сажати часник, цибулю, горох, морку, картоплю занесли вже на проращування вчора. Їдемо далі. Роман Дерев'янко, начальник пожежно-рятувальної частини у Гуляйполі, каже, пересуватися потрібно швидко, адже від міста до позиції окупантів близько 5 кілометрів. Вибухи можуть пролунати будь-якої миті. Місцева жителька Августина веде нас до місця, де вона жила раніше. Це підвал у будинку, в який поцілила ворожа ракета. І воно як шарахнуло, нас, як сказати, контузило. От. Ну, ми залишилися живі, бо прилетіло ось сюди, бачите, і квартира пішла вниз. Згадує, у той день вона дивом врятувалася. Чого плачете? Та так. З перших обстрілів Гуляйполя Августині доводиться жити у підвалах, адже її квартира пошкоджена. Отут ми живемо, отут ми спимо, там печку топимо, тут ми кушаємо. Жінка розповідає, тут цілодобово мешкає ще із 3 сусідками. Умови, як могли, облаштували комфортні. Аби не відчувати самотність, розрадою для жінок стала киця на прізвисько Шкапа. Вона зі мною спить, вона тут мишок переловила, скільки. Вона молодець. Втім, Августина каже, ніч – найстрашніша пора доби, бо у цей час у Гуляйполі стає ще гарячіше. Ту ніч, звісно, ми чули дуже хорошо, гучно було, ну як, мимо нас воно летіло, ми чули це, воно тут содрогалося. 4 дні назад було взагалі днем. Вечером, ночі. Ви знаєте, ми думали, що вже все. Роман Дерев'янко каже, за день окупанти обстрілюють Гуляйполе близько 20-30 разів. Частіше гатять з артилерії. Ганна Давидова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.